На прихід Святого Миколая особливо чекають сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Аби вони отримали подарунки від Святого Миколая, молодіжна організація «Файне місто» організувала благодійну акцію. Небайдужі тернополяни могли приносити на театральний майдан у Тернополі речі. Охочих допомогти, кажуть організатори акції, було чимало. Приносять дуже багато речей. У нас вже от один бусик поїхав, це годину ми тільки стоїмо, і приїхав наступний, люди підходять, приносять як і речі дитячі, так само і великими кульками дорослі речі, які ми потім будемо в дім престарілих. Для дітей приносять і цукерки, і мандарини, і також приєднуються до паралельної акції «Подаруй посмішку», кидають гроші, фотографуються з Миколаєм. Це тернополяни дуже підтримують нас, ми їм за це дуже вдячні. Якщо людина сама цього захоче, вона прийде і зробить добру справу. Приходьте, любі тернополяни, до хорошої акції, подаруйте дітям посмішку і за благодійну плату, яку ви, звісно, можете дати, отримайте фотографії Святим Миколаєм. Наразі учасники молодіжної організації «Файне місто» збирають листи вихованців дитячих будинків до Святого Миколая. Діти традиційно найбільше просять солодощів. 15 та 16 грудня волонтери «Файного міста» відвідують сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з обмеженими фізичними можливостями, покажуть їм вистави та роздадуть подарунки. Долучитися до благодійної акції ще не пізно. У молодіжній організації «Файне місто» приймають речі не лише під час акції, а й у будь-який інший день. Сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, необхідні не лише солодощі, а й одяг, засоби гігієни, канцтовари. За речами можуть приїхати і додому до благодійників. Адресу та номери телефонів організації можна знайти на сайті «Файного міста». «Подаруй посмішку» – ця акція буде тривати до самого 18 числа, а речі збирати ми вже не будемо, але ми роздаємо візитки, і люди, які не змогли сьогодні перевезти нам речі, то ми до них будемо заїжджати, тому що ми кажемо, що перетелефонуйте до нас, і ми до вас заїдемо обов'язково.